Житомирянка Анна Полій говорить, що для неї вигідно користуватися транспортною карткою. За словами жінки, збільшення кількості терміналів дасть можливість поповнювати картки у багатьох місцях. Карточка, завдяки якій я заощаджую свої власні кошти на проїзді. Крім того, дуже зручно, тому що вона завжди під рукою, не потрібно шукати готівку. Тим більше в нинішній ситуації з вірусом. Ну, менше контакту я маю на увазі. Плюс, ну, мені зручно в тому плані, що я наперед можу розрахувати ту суму, яка мені потрібна, навіть просто не відкладаючи, кожен раз не шукаючи гроші на проїзд. У громадському транспорті житомирянка Катерина Тарановська завжди користується електронними квитками. Жінка говорить, це безпечно і вигідно в умовах пандемії. Я нею користуюся, нею дуже вигідно, тому що економія грошей. Дуже приємно вийняв, ти її один тримаєш в руках, ти її показав, чи поповнюємо в терміналах. 25 терміналів, які працюють у Житомирі, не можуть задовільнити потреби населення у поповненні та придбанні транспортних карток, говорить керівник міського управління транспорту і зв'язку Костянтин Підпокровний. За його словами, до кінця тижня на зупинках громадського транспорту встановлять ще 20 таких терміналів. Розпочинаємо проєкт облаштування терміналів на зупинках, там, де можна буде поповнити транспортну картку, і на деяких можна буде навіть через термінал купити транспортну картку, для того вже поповнено, тобто, да, купляємо в терміналі транспортну картку і одразу їдемо на тролейбусі, на автобусі. До кінця тижня маємо їх запустити перших 20, до кінця року ще буде 23 термінали, на наступний рік вдвічі збільшуємо мережу терміналів поповнення на зупинках, тобто, більше 100 терміналів ми маємо на всіх таких ключових центральних пересадочних зупинках забезпечити. Володимир Шолдрук, Сергій Коблянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.